Мене звуть Тетяна Щербакова, я куратор колекції лілійників Національного ботанічного саду Гришка. Я вам трошки розкажу про цю культуру. Лілійник – це селекційно молода культура. Перші сорти лілійника почали створюватися на початку ХХ століття. Але в озелененні лілійник використовувався ще у 19 столітті. Вперше лілійник завезений був із Китаю в Сполучені Штати в Америці, в Нью-Йоркський ботанічний сад, директором ботанічного саду Стоутом, який показав, що лілійники можна використовувати в озелененні. Перші лілійники, звичайно, це були завезені видові лілійники, які знаходили в природі, бачили, що він декоративний, і вирощували вже на, як культурну рослину. Такими першими видами, які були інтродуковані, є, наприклад, лілійник рудуватий Гемерокаліс фульва, який ви можете бачити в дворах. Ви його знаєте, рудого кольору квіти, високий, до метр-метр 20 квітконос. Сам він дуже гарно розмножується, так як це досить такий вид, здатний до гарно до вегетативного розмноження. Особливих таких якихось умов догляду він не потребує. А ось сорти, які почали вже створюватися на основі видових лілійників, це, звичайно, вже вибаглива культура. Вона вже створена людиною. Без людини вона взагалі не може існувати і потребує, звичайно, певного догляду. Коефіцієнт розмноження вже менший, не такий, як в природних видів. Сорти почали створюватися на початку ХХ століття. Це 20-30 роки. Спочатку селекція була в Європі, але оскільки почалася Друга світова війна, вона припинила в Європі селекцію лілійників, та, як і інших культур. І центром селекції лілійника стала Сполучені Штати Америки, де вперше сорти, це 40-ті, 50-ті, 60-ті, особливо 70-ті роки, величезна маса сортів була створена. Сьогодні в реєстрі сортів лілійника більше 300 тисяч, і оскільки, в принципі, для селекції ця культура не важка, так як вона зацвітає на другий-третій рік, і вже з насінини на другий-третій рік ми можемо бачити, що отримав автор, що отримав селекціонер, і зробити певні відбори сортів. Наша колекція ботанічного саду, яку ви зараз бачите, зараз вересень, осінь, лілійник цвіте кінець червня, деякі починають цвісти сорти ранні, навіть в кінці травня, червень, липень, серпень, літо, коли дуже жарко, це основний період квітування лілійників. Ми не бачимо зараз цієї маси кольорів, які ви можете, наприклад, побачити в кінці червня і в середині липня під час піку масового цвітіння лілійників. А кольорів лілійників є дуже багато, від лимонних, це і лимонні, і жовті, і оранжеві, і коралові, і рожеві, і червоні, темно-червоні, бузкові, лавандові, темно-фіолетові. І вже пробують виводити блакитні сорти. Пігмент дельфінідин, який є в дельфініумі і надає синього кольору, він в лілійників присутній. Але в квітці присутні ще й пігменти руді, які жовті. І вони оцей блакитний колір дельфінідину маскують, і в нас виходить фіолетовий, а не блакитний. Такий є напрям селекції – це створення найбільш блакитних, оцих найбільш синіх сортів, які до нас уже садовими фірмами можуть попадати, і ви можете їх купляти. Лілійник – це на російській мові краснодніб. Одна квітка цвіте один день. Вранці розквітає, вечором в'яне. Але на великих отаких рослинах може бути до 40 квітконосів, на кожному з яких буде у вас там 20-25 квіток, і таким чином ви будете мати протягом місяця, протягом півтора місяців, кожен день квітуючу рослину.